Центр «Масло» запрошує молодих художників віком до 35 років взяти участь у літній резиденції двотижневій, що відбудеться у Хмельницькій області. Ми повністю забезпечуємо художника проживанням, витратами на матеріали. І ось будемо обирати 5 художників, які будуть працювати з темою «Кордони та межі». І після резиденції, під час якої вони будуть працювати з цією темою у різних видах мистецтва, з різними медіа, від живопису до нет-арту. І потім ми цей проект об'єднаємо і будемо показувати в нашій галереї.